Вітаю вас в ефірі «Міжнародна економіка». Журналісти першого ділового розкажуть вам про основні тенденції розвитку світової торгівлі. Торкнуться найгостріших тем сьогодення. Брак грошей і надлишок банківської ліквідності у старому світі, валютні війни та соціальне напруження між США та Китаєм, розподіл ресурсів і боротьба за життя в Африці. Головні тенденції тижня, які можуть змінити розвиток глобальної економіки вже завтра. Криза Єврозони може спалахнути з новою силою. Цього разу йтиметься не про Кіпр і навіть не про Грецію. Осередком пожежі може стати Португалія. Проте в цьому випадку Лісабон сам підкинув деревини до багаття. Конституційний суд країни визнав незаконними 4 з 9 статей бюджетної економії на поточний рік. Зокрема, стосовно скорочення зарплат та пенсій держслужбовцям. Ці кроки повинні були дозволити заощадити 1 300 000 000 000 євро щороку. Тепер уряду Португалії потрібно терміново ухвалити іншу програму бюджетної консолідації. Інакше країна залишиться без міжнародної фінансової підтримки. Наслідки можуть бути різними, але насамперед в найближчому майбутньому це створить перешкоди на шляху виконання бюджету на 2013 рік. І це в той час, коли ми нарешті домоглися того, аби наші заходи стали ефективними. Втім, я вже доручив міністерствам приступити до виконання інших заходів, аби компенсувати витрати, що послідують після рішення Конституційного суду. А заощаджувати вирішили на галузях соціального забезпечення, охорони здоров'я, освіти та держпідприємствах. Ще пак, втратити довіру у Брюсселя Лісабон не хоче. Торік міністри фінансів Єврозони схвалили пакет допомоги країні на загальну суму 78 мільярдів євро, дві третини яких виділив Євросоюз, решту МВФ. За умов саме бюджетної економії. Зараз об'єднання стабілізоване ситуацією на Кіпрі, тож навряд чи йтиме на поступки Португалії. Тому Лісабону доведеться в будь-якому разі виконувати свої зобов'язання перед міжнародними партнерами. Для того, щоб проводити політику економії, необхідний соціальний консенсус. Однак високий рівень безробіття абсолютно цьому не сприяє. Тож уряд Португалії має вирішити це питання якомога швидше. Єврокомісія у свою чергу попередила у відкритій заяві, будь-яке відхилення від цілі програми або їхнє повторне погодження фактично нейтралізують зусилля вжиті португальськими громадянами. Тож або новий пакет заходів, або Португалії доведеться рятуватися самотужки. Бізнесмени – найбільш незахищена категорія громадян Греції, адже вони позбавлені будь-яких пільг, які доступні іншим громадянам під час хвороби або тимчасової недієздатності. Жінки-підприємці не можуть розраховувати навіть на декретну відпустку. Ситуація змінилася тільки цього року. За рішенням Міністерства праці, бізнесмени можуть зареєструватися вже на біржі праці і отримувати допомогу з безробіття 360 євро. Але в разі відсутності заборгованості за внесками до Державного фонду страхування та сумарного доходу не вище 30 тисяч євро на рік. Виплачуватимуть допомогу від 3 до 9 місяців упродовж кількох років. Нагадаємо, що Греція знаходиться в списку найбідніших країн Європи. Останні соціологічні дослідження показують, кожен третій житель цієї країни сьогодні безробітний. Я не вірю в офіційні цифри. Влада каже, що у нас рівень безробіття 27%. Та певна, ця цифра щонайменше 45%, адже чимало безробітних, котрі не зареєстровані. Ситуація тільки погіршується. Не знаю, що буде далі. Вже з 1 квітня в Греції скасована обов'язкова надбавка в 10% до зарплати, яку отримували одружені приватні службовці. Виплата даної допомоги тепер залежить суто від бажання роботодавця заохочувати своїх співробітників. Тамтешні правозахисники вказують на нерівність працівників приватного та державного секторів, а журналісти прогнозують нову хвилю протестів. Майбутнє нашої держави мене не радує. Крамниці зачиняються. Молоді люди не мають місця роботи. На щастя, я працюю, та не впевнений, що вже завтра не підпаду під скорочення. Вже шостий рік економіка Греції у рецесії. Це при тому, що податки зростають, а державні видатки зменшуються. За найскромнішими підрахунками, економіка цього року скоротиться на 4,5%. Thank you.
Сюрприз для американських мільйонерів від Барака Обами. Президент США направив до Конгресу проект бюджету на наступний рік, який передбачає введення 30% податку на домогосподарства із сукупним доходом понад мільйон доларів на рік. А залучені кошти Керманич планує пустити на будівництво мостів та доріг. На думку фінансиста Уоррена Баффета, Обама хоче закрити лазівки для американської еліти. До речі, пункт про стягнення назвали на честь мільярдера «Правило Баффета». Адміністрація Білого Дому розраховує на надходження до держскарбниці 580 мільярдів доларів, із них 50 мільярдів підуть на інфраструктуру. Мільярд на поліпшення освіти американців і реформу всієї системи навчання. Також мільярд отримують підприємства, що працюють у галузі інновацій. Між іншим, законопроект бюджету враховує загальний дефіцит кошторису 744 мільярди доларів або 4,4% від ВВП. Це перший план Барака Обами, що передбачає скорочення показника до суми меншої за трильйон доларів. За словами самого Керманича, він намагається вивести бюджет із системи короткострокового планування і зосередитися на підтримці зростання економіки та середнього класу у довгостроковій перспективі. Я розумію, що завжди будуть ті, кому не подобається законопроект бюджету. Проте ми змушені шукати компроміс. За десятирічним планом треба зекономити 1 трильйон 800 мільярдів доларів. Ці гроші слід звідкись брати. Заощаджувати доведеться не тільки середньому класу, а й багатіям. У Сенаті та Палаті представників, як завжди, обіцяють президенту довгі консультації щодо предоставленого проекту. Білий Дім просто дістав кошторис минулого року з холодильника і кинув його в мікрохвильову піч. Іронізує лідер республіканців у Сенаті, представник штату Кентукі Міч МакКоннелл. Президент пропонує значно підвищити податки. Проте це не найкращий варіант. Ми не повинні робити так, аби за все розраховувався американський народ. Тому над документом слід ще працювати, аби законопроєкт був максимально компромісним та ефективним. Втім, навіть демократи критикують пропозиції президента США. Вони переконані, що Обама виділив надто мало коштів на розвиток освіти та охорону здоров'я. І наполягають на розширенні заходів з підтримки бізнесу. Це означає, що дебати по кошторису на 2014 будуть традиційно складними, але можуть завершитися безрезультатно. Ймовірніше, податок для багатіїв так і залишиться неухваленим. Приклад тому – спроба ввести стягнення ще 2012 року. Тоді республіканці домоглися того, аби кошторис ухвалили без пункту «Правило Баффета». Сланцева революція в Америці триває. Комітет з потенційних запасів газу звітує. Сполучені Штати мають 67,5 трильйонів кубометрів палива. Це найвища оцінка, яку давала група за 48 років свого існування. Запаси майже вдвічі більші, ніж 10 років тому. І перевищують оцінку, зроблену 2010-го, на 25,6%. Тож, за попередніми підрахунками, запасів газу вистачить Америці на 110 років при нинішніх темпах споживання. Наявність такої кількості палива змінює промисловість Сполучених Штатів. Бізнесмени будують нові хімічні заводи. Компанії укладають мільярдні контракти. І все, аби отримати доступ до надр. Відтак, американська корпорація General Electric планує купити іншу компанію Lufkin Industries. Остання виробляє насоси для видобутку нафти і газу. Вартість угоди – понад 3 мільярди доларів. Ви подивіться на ті регіони, де у нас є сланцеві пласти. Ви знаєте, у ці невеличкі містечка нині інвестують мільярди. І це добре не лише для економії якогось окремого штату. Це позитив для усієї країни, адже створюються нові робочі місця, будується інфраструктура. За оцінками Національної асоціації виробників США, завдяки сланцевому буму, в країні щороку створюватиметься мільйон робочих місць. Існує багато різних технологічних операцій. Завдяки цьому вдається отримати сировину більш дешевим методом. Окрім того, сланець ми використовуємо у різних галузях промисловості і таким чином знизили витрати. За сланець уже взялися такі гіганти, як Boeing та General Electric. Інвестор-мільярдер Уілбур Рос бачить тенденцію подальшого розширення. На виробництво, як і раніше, припадає 12% нашої економіки. Однак опосередковану на його частку доводиться набагато більше. У сланцевий газ уже зараз вкладають іноземці, тож у США звели хімічний завод. Уперше за багато років навіть європейські сталеливарні заводи починають будувати об'єкти у нас, аби скористатися перевагами дешевого газу.
Завдяки сланцю Сполучені Штати хочуть потіснити китайських конкурентів, товари яких зазвичай дешевші. В Америці ж зменшити собі вартість продукції вирішили не за рахунок скорочення зарплатні працівникам, а завдяки новим сировинним можливостям. Водночас естафету Всесвітньої газової революції слідом за США приймає Японія. Тамтешні технарі піднесли енергетичний сюрприз. Японська державна корпорація нафти, газу і металів перша в світі змогла видобути газ із гідрату метану на дні океану. Перша пробна партія поступила з родовища біля півострова Ацумі на східному узбережжі острова Хонсю. За оцінками вчених, запаси метан-гідратів тільки у західній частині острова становлять 1 100 мільярдів кубометрів, що цілком може забезпечити потреби Японії в паливі щонайменше на 11 років. У Росії нова голова Центробанку. Більшістю голосів Державна Дума призначила на цю посаду Ельвіру Набіуліну. Її кандидатуру запропонував сам президент Володимир Путін. Лідер пропрезидентської сили «Єдиної Росії» у парламенті Олександр Жуков із трибуни переконував колег, чому саме 49-річну економістку необхідно підтримати. Репутація Юлії Сакіпзадне як одного із ключових міністрів в предыдущих правительствах, очень хорошие контакты с большинством западных и банкиров из самых разных стран мира, иностранных инвесторов, также сыграет на пользу нашему центральному банку. Під час своєї програмної заяви Ельвіра Набіуліна виклала головні завдання – зниження інфляції до 3-4%, доступність кредитів для реального сектору економіки, відповідальність банкірів за фальсифікацію фінзвітності та недопущення відтоку капіталу за кордон. Поки, за словами економістки, фінансова система в Росії слабо розвинена. І саме цей факт є однією з причин офшоризації економіки. Майбутня глава Центробанку готова створювати інститут довгих грошей, а також заявила про необхідність власного конкурентоспроможного фінринку. Доступність кредитів дуже важлива, но їх чрезмірна доступність може привести к надуванню пузырей, і центральний банк не може этого не учитывать. То есть при выборе политики центральному банку необходимо найти правильный баланс между задачами обеспечения стабильности и устойчивости и задачами развития. Підтримали Набіуліну і ліберальні демократи на чолі з Володимиром Жириновським. Скандальний політик певний. Зв'язки колишнього міністра економіки з найкращими банкірами світу поліпшать російський фінансовий сектор. Ми підтримали кандидатуру Ельвіри Набіуліної. Це буде новий банкір, вже з великим опитом руководства всієї економіки країни. Сьогодні займає високу должність як помічник президента страны России по экономическим вопросам. Я думаю, что ФРС США должны сотрудничать, находить более оптимальные варианты, чтобы жизнь всей планеты была дешевле. Водночас деякі аналітики кажуть, вибір Набіуліної свідчить про зниження ліберально-економічної політики, котра домінувала останні 13 років правління Володимира Путіна. Новоспечений глава Центробанку має намір зайнятися розвитком національної платіжної системи. Це, за її словами, дозволить скоротити частку готівкового обігу, що не тільки вплине на розвиток банківської системи, а й підвищить ефективність боротьби з незаконними фіноперераціями, виведе із сірої зони товарообіг і збільшить податкові надходження.